Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець, дивіться просто зараз. На службі народу Придністров'я Тараспільська міліція відзначила 21-ту річницю переходу під юрисдикцію Придністровської Молдавської республіки. Придністровський рубель продовжують зміцнюватись. На програму профілактики дитячої інвалідності та реабілітації дітей з обмеженими можливостями держава виділяє 9 мільйонів рублів. Сьогодні офіційний курс придністровського рубля виріс по відношенню до американського долара і склав 11 рублів 10 копійок. Це вже друге зміцнення рубля за останній час. Нагадаємо, 17 листопада наша валюта підросла на 3 копійки, а сьогодні ще на 2. У Придністровському республіканському банку не виключають, що рубель продовжить зміцнюватися в цьому році. І заявляють, є всі підстави говорити, що і в цьому, і в наступному році придністровський рубель залишиться в нинішньому валютному коридорі. Це сигнал про те, що придністровському рублю можна довіряти, як засобу збереження, і як грошам, які виконують усі необхідні функції. Центробанку уточнили, стабільність придністровської валюти пояснюється тим, що після прийнятих цього року заходів пропозиція долара вище його попиту, а золотовалютний резерв республіки тільки за цей місяць збільшився на 6 мільйонів доларів і складає вже більше 78 мільйонів доларів, при тому, що на початку року це була від'ємна величина. 1 грудня 1991-го особовий склад міліції Тирасполя прийняв присягу на вірність придністровському народу. Сьогодні 21-ту річницю переходу під юрисдикцію нашої республіки відзначили урочистим зібранням. Тему продовжить наш кореспондент. Перехід особового складу Тираспольського міського відділу міліції, найбільшого на території Лівобережжя, під юрисдикцію Придністров'я був поетапний, починаючи з 20-х чисел вересня до грудня 1991 року. Тоді, не замислюючись, під жорстким тиском з боку Молдови, на вірність народу Придністров'я присягнуло 469 співробітників. Це був потужний поштовх для формування всієї правоохоронної системи Придністров'я. Слідом за міліцією з'явилися органи прокуратури, юстиції, пенітенціарні заклади, суди. Але першими зробили цей відповідальний і нелегкий крок саме співробітники міліції. В'ячеслав Руденко – перший з співробітників Тираспольської міліції, який зробив у вересні 1991 року для себе нелегкий вибір. За велінням совісті він без сумніву прийняв рішення служити Придністров'ю. Щоб налякати всіх інших наших співробітників, міністр внутрішніх справ Молдови Іон Костеш звільнив нас за наказом від 27 вересня, який звучав так: за зраду інтересів Республіки Молдова та за порушення присяги. Ми всі приймали присягу на вірність Радянському Союзу, а Молдова на той час вже вийшла з його складу. Ми на вірність Молдови не приймали присягу і нічого не порушили. Це непростий, але сміливий крок придністровських правоохоронців став дуже важливим у розбудові молодої держави. На думку більшості молодих співробітників Тираспольської міліції, їх попередники в 1991 році зробили єдиний правильний вибір. Наше покоління не було учасником тих подій, які відбувалися 21 рік тому. Проте, я думаю, якщо ми були б в такій же ситуації, звичайно ж прийняли б таке рішення, як і співробітники органів внутрішніх справ на той момент. Тираспольське управління внутрішніх справ – одне з кращих в республіці. Відзначили на урочистостях. Розкриття злочинів досягло 90% показника. Сьогодні, у зв'язку з 21-ю річницею переходу під юрисдикцію Придністров'я, кращих працівників правопорядку відзначили грамотами, нагрудними знаками, а також черговими званнями. Цього року набула чинності ще одна державна цільова програма – профілактика дитячої інвалідності та реабілітація дітей з обмеженими можливостями. Розрахована вона на 5 років і покликана надавати додаткові соціальні гарантії дітям-інвалідам. Для її реалізації державою передбачено 9 мільйонів рублів. Кошти виділятимуться як з державного, так і з місцевих бюджетів, на вирішення яких проблем вони будуть спрямовані у наступному сюжеті. Сьогодні у республіці проживає майже 1300 дітей-інвалідів. Їх соціальна підтримка передбачена законом, прийнятим ще в 90-х роках. За ним цим дітям надається широкий спектр пільг. Однак в зв'язку з важкою економічною ситуацією, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я, виконати те, що гарантовано державою, сьогодні важко.
При нинішній економічній ситуації комплекс соціальних проблем не покращився. Тому й було прийнято рішення визначити першочергові завдання і спрямувати на них кошти. Я впевнений, вони будуть вирішені в рамках цієї програми, щоб покращити життя, соціальну адаптацію дітей з обмеженими можливостями. На виконання програми державою передбачено 9 мільйонів рублів. Зважаючи на те, що документ був прийнятий протягом цього фінансового року, на 2012-й заплановані заходи, які не потребують додаткових фінансових витрат. Кошти надходитимуть вже з наступного року, як з державного, так і з місцевих бюджетів. Серед заходів передбачається придбання інвалідних крісел, слухових апаратів, надання протезної ортопедичної допомоги. Передбачений комплекс заходів з медичної реабілітації, а також профілактики шляхом обстеження вагітних жінок для уникнення випадків народження дітей з вродженою інвалідністю. Крім цього, заплановано відкриття нових центрів денного перебування для дітей-інвалідів. У республіці вже створена мережа закладів з реабілітації дітей з обмеженими можливостями. Однак в основному вони стаціонарні. В результаті цієї програми згідно з цією програмою планується відкрити такі центри в існуючих стаціонарних закладах та в деяких районах. На початковому етапі такий центр з'явиться в Григоріопольському районі. Звертатиметься увага на санітарно-курортне лікування інвалідів, проблеми освіти, зайнятості, трудової та соціальної реабілітації. Загалом, зазначає Олег Федотов, програма має соціальну спрямованість. Скільки коштів доведеться освоїти наступного року, стане відомо відразу після набуття чинності закону про республіканський бюджет на 2013 рік. Наглядова місія Парламентської асамблеї Ради Європи оприлюднила остаточну доповідь за результатами парламентських виборів в Україні. Поряд із зазначенням недоліків асамблея пропонує ряд реформ. Загалом комітет вважає, що парламентські вибори характеризувалися домінуванням великих економічних і фінансових груп, використанням адміністративного ресурсу і відсутністю прозорості фінансування виборчої кампанії партії, дисбалансом у ЗМІ. При цьому, на думку комітету ПАРЄ, у виборців був вибір серед політичних партій. Інші українські новини у традиційному відеоогляді. Віктор Янукович підписав закон про єдиний державний демографічний реєстр. Відтак, паспорт громадянина України буде у формі пластикової картки, що містить безконтактний електронний носій біометричної інформації. Зокрема, назва держави, прізвище та стать, громадянство, місце народження, фотографія і підпис особи. Водночас, якщо людина не бажає вносити особисті дані, наприклад, з релігійних міркувань, може відмовитися. Електронні паспорти – це одна з умов Євросоюзу для запровадження безвізового режиму України з ЄС. Україна у Канаді представила свої інвестиційні проекти. Головна мета – залучити заокеанські капітали. Держагентство з інвестицій запевняє, в Україну тепер вигідно вкладати і пропонує 8 національних програм – від модернізації опалювальних систем та переробки побутових відходів до розвитку туризму. З потенційними партнерами підписано меморандум про взаєморозуміння з Канадсько-Українською торговою палатою. Нафтогазову промисловість України допоможуть розвивати норвезькі компанії. У цьому Миколу Азарова запевнили представники Міністерства нафти і енергетики Королівства Норвегія, де він перебуває з візитом. Втім, норвезькі урядовці мають переконатися, що в Україні створено привабливі умови для інвесторів та існує прозорий ринок. Київ хоче скористатися досвідом норвежців, адже ті за короткий час змогли збільшити видобуток нафти і газу. На черзі п'ятнична рубрика «Краяни». Сьогодні розповідь про творчий колектив з Добосар, народний ансамбль української пісні «Червона стрічка». Днями він відзначив 10-річний ювілей. Ансамбль «Червона стрічка» представляє українську народну пісню вже 10 років. Створювалась, згадують, як аматорський ансамбль. Всіх учасників об'єднувала любов до української пісні. А вже через кілька років захистили звання народного. Сьогодні отримують поздоровлення з першим вагомим ювілеєм від справжніх прихильників.
Ми вас дуже всіх любимо, і ви, без сумніву, є багатою візитною карткою культурного життя нашого міста. Ви завжди несете людям радість і гарну пісню, змушуєте нас хвилюватися і співчувати, і це найголовніше. Пісня у вашому виконанні – це окрема повість, окрема історія. На екрані творчий шлях довжиною 10 років. Це численні виступи у різноманітних конкурсах і фестивалях республіки та за її межами. Сьогодні в репертуарі колективу більше 200 пісень, більшість з яких українські. Пісня – це моє натхнення, це моє кохання. Я дуже люблю цю справу. Червона стрічка – це якби наш досяг, яким пишаємося. Щоб років до 100 здоровеньків були, хай стелиться рівно до їхньої творчості шлях, щоб ви у творчості, у труді, в ділах знаходили радість і втіху, щоб сльози на ваших очах з'являлися тільки від сміху. Будьте здорові, творчої вам наснаги, всього найкращого. В 2010 році колектив «Червоної стрічки» знімався у російському телепроєкті «Грай гармонь». Минулого став учасником фестивалю козачої культури. Сьогодні ансамбль отримує поздоровлення і від представників Чорноморського козачого війська. Рішенням Ради отаманів керівник ансамблю «Червона стрічка» Оксана Мерза нагороджується пам'ятним знаком «Хрест пам'яті Сазонова», який відроджував козацтво на нашій землі. Ви теж розповсюджуєте козацьку культуру. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Душевна, співуча, колоритна українська пісня зібрала цього дня багато дубасарців. Концерт улюблених вокалістів став справжнім святом для прихильників української музичної творчості. Сьогодні свято моєї дитини. Мерза Оксана Володимирівна, сьогодні 10 років в їхньому колективі. Я приїхала з України, щоб привітати свою доньку і їхній колектив. Вони одноразово виступали в нас в селі Гулянка на Одещині. І сьогодні я дуже вдячна всім людям, які прийшли поділитися радістю зі мною і з колективом. Сьогодні почула українську настоящу пісню. Дуже сподобалось. І гарна пісня українська. Надія Пайрєлі, Віктор Мілінчук для програми «Вчасно» на Першому Придністровському телеканалі. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуску завершую. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Латімп» о 18:00. Як повідомляє гідрометцентр, 1 грудня очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 6 до 8 градусів тепла, в день від плюс 10 до плюс 12. На півночі республіки вночі 5-7, в день 9-11 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.